Доброго дня, 13.30. В ефірі Суспільного мовника «ЄО Поділля». Випуск новин п'ятниці, 27 грудня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Не оголосили про підозру та не взяли під варту водія, який був за кермом службової автівки управління СБУ Хмельницької області, яка втрапила в ДТП, в результаті якої загинуло двоє людей. Про це каже перший заступник директора, начальник слідчого управління, територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Хмельницькому, Сергій Кушнір. Додає, триває досудове розслідування обставин ДТП. Нагадаю, аварія сталася в середу, 25 грудня, в селі Прибузьке, неподалік Хмельницького. За словами Сергія Кушніра, водій, який перебував за кермом службового авто, був тверезий. Чоловіка госпіталізували до обласної лікарні. Гідролізна станція з виготовлення гіпохлориту натрію для знезараження питної води виробництва Данії запрацювала сьогодні на комунальному підприємстві «Хмельницькводоканал». Купили її за 11 мільйонів 600 тисяч з міського бюджету та майже 800 тисяч власних грошей «Хмельницькводоканалу». Головний інженер підприємства Станіслав Міхалець розповів, вироблятиме станція гіпохлорид натрію з кухонної солі та води. Економічний ефект, каже інженер, 1,5 мільйона гривень в рік. Та додає, до цього часу гіпохлорид натрію купували на Дніпродзержинському заводі, який працював з перебоями. Це був єдиний поставчик гіпохлориту натрію. І під час якихось виконання ремонтних робіт підприємства, інші водоканали, в тому числі підприємство наше, відчували, що можуть бути перебої в проведенні технології знезараження води. Ми будемо виготовляти гіпохлорид власними силами і не будемо ні від кого вже залежати, і не треба буде доставляти його із міста Дніпропетровськ. По-друге, за рахунок запровадження даної технології досягається економія використання коштів. Це 1,5 мільйона гривень в рік. Добова кількість води, яку я назвав, передбачена для водопостачання всього нашого міста, тобто 260 тисяч населення або 110 тисяч абонентів, які обслуговує наше підприємство. Сюжет про станцію знезараження води та її реконструкцію ви побачите в наших вечірніх випусках новин. Завтра, 28 грудня, в більшості шкіл Хмельниччини розпочинаються зимові канікули. Про це розповіла заступниця директора Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. За її словами, з 2017 року педагогічні ради шкіл самостійно вирішують дату початку канікул. Цього року в області є школи, де перше навчальне півріччя закінчилося 24 грудня. Триватимуть шкільні канікули приблизно до 12 січня. До Старокостянтинова може приєднатися ще кілька сіл. Про це розповідає Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук. За його словами, рішення про добровільне приєднання до Старокостянтинова уже прийняли Пеньківська, Стецьківська, Великомацевицька, Чорнянська, Огіївська сільські ради Старокостянтинівського району та дві сільські ради сусідніх районів – Росолівецька, Красилівського та Білецька, Полонського. Та ці сільські ради, за словами Миколи Мельничука, наразі не можуть долучитися до міста через відсутність спільних кордонів. На заваді стоять Григорівська, Великочернятинська та Пашковецька сільські ради, які не прийняли ще рішення про об'єднання. У затягуванні процесу створення Старокостянтинівської міської ОТГ Микола Мельничук звинувачує районну владу. Якась є така закулісна вказівка район і заборона на об'єднання. Щось зразу всі так були йшли, а це дві сільські ради тільки подали, інші не подають, чекають 21-го року. За словами Миколи Мельничука, у планах міської влади приєднання до Старокостянтинова більше 7 сільських рад. Нагадаємо, раніше Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук розповідав Суспільному, що в Старокостянтинові створюють міську об'єднану територіальну громаду. За його словами, на сесії міської ради 10 грудня місцеві обранці прийняли рішення про приєднання до Старокостянтинова перших двох сільських рад – Деснянської та Вербородинської. 4 випадки торгівлі наркотиками через соціальні мережі зафіксували на Хмельниччині. Про це розповів заступник начальника управління протидії наркозлочинності Головного управління Нацполіції в області Віктор Смолич. Аби протидіяти продажі наркотиків, в обласному центрі влаштували акцію із зафарбовування вуличної реклами із розповсюдження та збуту наркотичних речовин. Більше розповість Андрій Гуменний. З 19 років по 26, ну, навіть з 18, скажімо, 8 років – це наркоманії такої тотальної.
Андрій приїхав лікуватися до Хмельницького з Одеси. Каже, спеціально змінив оточення, аби не було спокуси придбати заборонені препарати. Шлику розповідає, для наркозалежних дістати наркотики неважко. До прикладу, в Хмельницькому оголошення з продажу можна знайти на будь-якій вулиці. Сьогодні, аби знищити рекламу наркотики, влаштували спеціальну акцію. Об'єднавши зусилля з правоохоронними органами та муніципальною поліцією, активістами, які займаються допомогою залежним людям, ми об'єднали зусилля і цією акцією ми хочемо звернути увагу суспільства до глобальності цієї проблеми. Молодь найбільш схильна до вживання наркотиків, каже Сергій Галицький. Люди, які навіть ще навчаються у школі, 13-річні, 14-річні, 15-річні люди, саме тому якби це лякає. Найбільше вуличної реклами на околицях міста, каже співорганізатор акції Віталій Кошкін. Зараз ми формуємо робочу групу. Зараз ми формуємо робочу групу. Будемо займатися профілактикою в місті Хмельницькому. Це і в навчальних закладах, і замальовуватим будемо далі. Тут потрібна допомога жителів міста, щоб це не було даремно. У Хмельницькому вуличної реклами з кожним роком стає більше. Діється інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділку поліції Людмила Берестовська. Нам телефонують і мешканці, і прості перехожі, якщо бачать такі надписи, чи коли бачать цих порушників, які їх намалюють. Відповідальність передбачена адміністративним кодексом за статтею 152, це порушення правил благоустрою. Штраф передбачає від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів, це від 300 гривень до 1500 гривень. Подібні акції, каже заступник начальника управління протидії наркозлочинності головного управління Національної поліції області Віктор Смолич, є складовою у боротьбі з торгівлею наркотиками. Ефективність, звичайно, можливо, вони не настільки ефективно, як ми собі хочемо, однак ми на цьому не зупиняємося. Це попереджувальний, скажімо такий, захід превентивний. Якщо не замальовувати, ви собі розумієте, їх буде дуже багато. А ми в свою чергу після цього проводимо свої заходи, перевіряємо ці інтернет-канали, документуємо і, звичайно, притягуємо до кримінальної відповідальності. Андрій Кузнець лікується в Хмельницькому центрі з допомогою наркозалежним вже шостий місяць. Життя було дуже важке, якби там бутилки ходив, збирав, таке було, що мені дало лом, лиш би там пити там кусочок тої ковбаски. Це з того, що там сестра все виносила з дому. Потім я постійно підійшов до того, що я її шаги в точністю повторив, так само виносив все з дому, не поважав мати, батька. Те, що я до чого дійшов, що мене забрали в одних трусах на реабілітацію, приїхали. Я весь у крові був побитий, п'яний, накурений, там всякого не употреблявся. І те, що я зараз маю, це переоцінка цінностей пройшла дуже сильно. Морально став набагато кріпший. Андрій Гюмений, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено, але служба новин продовжує працювати, щоб ви могли побачити більше новин у наших новинах о 17:00, 19:00 та о 20:30. До зустрічі!